Конституція України окреслює коло прав та обов'язків громадян. Та якщо обов'язки – це святе, то права здебільшує щось ефемерне у нашому суспільстві. З метою змінити ситуацію в користь людей в Україні запрацювало 100 центрів з надання безоплатної вторинної правової допомоги. У Львівській області відкрито 5 осередків, один з яких – у Буську. Його діяльність поширюється на території Буського, Бродівського, Золочівського, Кам'янко-Буського та Радехівського районів. Більше – далі у сюжеті. Директор Буського центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги Іван Скочко приїхав у Броди, щоб ознайомити юристів району з особливостями роботи структури та запросити до співпраці правозахисників, які могли б надавати правову безоплатну допомогу відповідним категоріям громадян безпосередньо на місці, бо на теперішній час немає жодного фахівця, який би виконував таку функцію. Важливість роботи цього проєкту, наголосив Іван Ярославович, у тому, щоб змінити практику вирішення проблем і перевести процес винятково у правове поле. Думаю, що цей проєкт, він сам по собі цікавий в тому плані, що громадяни мають навчитися користуватися своїми правами і відстояти їх ці права через суд. Ми повинні змінити суспільство через правову освіту наших громадян. Громадяни, які будуть вирішувати питання іншими методами, які були прийняті у нас в нашій країні, я думаю, це проект нікуди. Хочу сказати, що цей проект він працює не тільки в Україні, цей проект він працює в розвинутих країнах Європи, Сполучених Штатів, Канади. Скажу більше, що в рамках цього проекту уряд Канади виділив значні кошти, які дають змогу працівникам центрів, яких відкрито по всій Україні 100, проходити передпідготовку і навчальні семінари в місті Києві, де дають відповідні знання, які вони в дальнішому мають примінити на практиці. Тобто зацікавлений Євросоюз, зацікавлена Канада, що в нас щось помінялося в тому плані, щоб люди могли користуватися послами правової системи, а не вирішити питання через хабарі, через інші такі негативні місця, які були до цього. Директор центру визначив перелік питань, з якими люди зможуть звертатись до правозахисників. Це захист, представництво інтересів осіб, які мають право на безплатну вторинну правову допомогу в судах, інших державних органах, органах місцевого самоврядування перед іншими особами. Складання документів процесуального характеру. Тобто, якщо людина, звернувшись до органів, які безпосередньо здійснюють представництво держави, тобто до державних органів, пенсійного фонду, відділу соціального захисту і так далі, і в них не вирішують земельних ресурсів, не вирішується питання, їм відмовляють вирішення їхнього питання. Ці люди, якщо не підпадають під нашу категорію громадян, які мають право на безплатну вторинну правову допомогу, можуть звертатися до нашого центру. Також Іван Ярославович перелічив категорії громадян, які мають право скористатись послугами безоплатної правової допомоги. Відповідно до статті 14 закону про безоплатну правову допомогу, наш центр забезпечує надання таким категоріям громадян. Особам, які перебувають під юрисдикцією України, якщо середньомісячний сукупний дохід їхньої сім'ї нижчий суми прожиткового мінімуму розрахованого, затвердженого відповідності до закону про прожитковий мінімум. Хочу сказати, що уряд 6 вересня 2015 року подав зміни до закону про безплатну правову допомогу, яка значно упростить і розширить категорію громадян, які зможуть звертатися до нашого центру. Це, що стосується першої категорії громадян. Інвалідам, які отримують пенсію або допомогу, що призначена замість пенсії. Дітям-сиротам, дітям, позбавленим батьківських піклування, безпритульним дітям, дітям, які страждають, які можуть стати жертвами насильства в сім'ї. Особам, на які поширюється дія закону про біженців та осіб, які потребують додаткової або тимчасового захисту. Ветеранам війни та особам, на які поширюється дія закону про статус ветеранів війни і гарантії соціального захисту учасникам АТО. Хочу сказати, що в рамках сьогоднішнього візиту мною була проведена зустріч з військовослужбовцями військової вертольотної вашої частини А-16, де була також проведена роз'яснена робота, звернулася безпосередньо з правовими питаннями жінки-вдови, бійців, які погибли, виконуючи службовий обов'язок в зоні АТО. Особам, щодо яких суд розглядає справу про надання психіатричної допомоги в примусовому порядку. Це категорія таких громадян, вони також мають право на безплатну правову допомогу.
особам, реабілітованим відповідно до законодавства. Хочу сказати, що цей перелік на сьогоднішній день, можна сказати, є вичерпним, але, наскільки я знаю, що до кінця місяця він буде розширений і буде поповнений. На даний час проходить конкурс щодо відбору адвокатів, які працюватимуть у рамках даного проєкту на Бродівщині. Якщо на території вашого району проживають адвокати, які бажають прийняти участь в конкурсі, вони можуть самостійно, зайшовши на сайт Координаційного центру з надання вторинної правової допомоги, на сайті Міністерства юстиції, знати всі необхідну інформацію по цьому проєкту. В випадку іншого можуть зайти в територіальне відділення юстиції, де їм також буде надана вся відповідна інформація. За умовами проєкту з'явилося ще одне цікаве нововведення у правовій царині – параюрист. Це громадяни, які після певної підготовки зможуть надавати первинну правову допомогу безпосередньо на місцях. Це можуть бути як голови місцевих рад, як секретарі, як відомі просто вчителі на селі. Через цю послугу пару юристів ми хочемо дійти до кожного населеного пункту, який в нас є. І ми звертаємося до молодих людей, до голів сільських рад, до секретарів сільських рад, щоб співпрацювати з нами, надавати первинну правову допомогу. І якщо потребує людина вторинної правової допомоги, то направляти до нас в центр. Яким чином вони зможуть надавати цю допомогу? Буде оголошення в місцевій газеті, оголошення про конкурс. Так як є зараз конкурс адвокатів, буде конкурс пара юристів, які будуть працювати з нашим центром. Людина має мати комп'ютер, має мати електронну пошту. Вона звернеться до нас, ми її вишлемо анкету, вона ту анкету заповнить. Ми домовимося з сільською радою, на території якої вона проживає, і тоді ми почнемо її навчати надавати первинну правову допомогу. Це все буде інтерактивно, людині не потрібно нікуди їхати, ми їй будемо висилати всі примірники заяв, скарг, як надавати первинну допомогу, всі роз'яснення повторинної правової допомоги, всі пільгові категорії громадян, і коли звернеться людина, і наш параюрист бачить, ага, треба допомогти їй вторинною правою до адвокатом, то вона буде, якщо ця людина пільгова, буде направляти до нас. Якщо вона не пільгова, буде направляти до того ближчого адвоката, який є, наприклад, в Бродах і працює, і надає вторинну правову допомогу за кошти громадянина. Тобто, отака, ми хочемо налагодити таку співпрацю, ми хочемо просто якнайширше коло людей залучити до первинної правової допомоги. Бо тільки правова освіта може змінити наше суспільство. Чим більше людей будуть знати про свої права, чим більше вони будуть їх розуміти, як відстоювати, тим покращиться структура нашого суспільства, і тоді ми будемо мати і нормальну владу, і нормальну правову державу, і нормальне життя.